На Тернопільському міському стадіоні змагалися команди профспілок, трудових колективів, виробничої і соціальної сфери. На спартакіаду приїхало 13 команд з Тернополя і районів. Змагалися з бігу, армспорту, мініфутболу, волейболу, дарцу, стрибків довжину, гирьового спорту. Учасники різного віку і професії випробували себе на міцність, вправність і спортивну підготовку. Намагаємося популяризувати фізичну культуру і спорт, здоровий спосіб життя в трудових колективах. В цьому році в змаганнях участь в турнірі беруть 12 команд. Це і є виробнича сфера, ватра, Тернопільський молокозавод, Тернопільгаз, Обленерго. Є і соціальна сфера, бюджетники, освітяни, працівники культури. Кожен рік проводили такі спартакіади, і люди з задоволенням приходили, тому що міряли свої сили, на що вони здатні. І ми раді цього року, у нас, правда, було намічено на червень місяць, але в зв'язку з тим, що тут був зайнятий стадіон, і перенесли на вересень. Наприклад, у нас є міні-футбол, грають театрали. Тернопільський обласний академічний театр. Неважно, програють, виграють, а саме головне – участь. І вони з задоволенням, вони вже так чекали цієї спартакіади, щоб взяти участь у змаганнях. Нашу галузь представляє ПрАТ «Тернопільський молокозавод «Молокія». І це виробничники, і вони помінялися змінами, щоб тільки брати участь у змаганнях, і волейболісти війшли у фінал. Це щорічна обласна спартакіада. Деякі учасники приїжджають кілька років поспіль, мають свої здобутки, працюють над поліпшенням спортивного результату. Бігаю, легка атлетика, вже неодноразово брала участь в спартакіадах. Це моє хобі своєрідне. І надіємося показати щось, результат. Не перший раз беремо участь в таких змаганнях, беремо участь в обласних змаганнях нашого підприємства. Даного типу змагання в профспілок відбувається, ми приймаємо участь перший раз. Вид спорту – футбол, він воротар, я гравець в полі. Третє місце взяли на змаганнях. Кожен має свою функцію, наскільки воротар справді відповідальний? 50% команди. Це воротар. В юності, в дитинстві грали в футбол? Бувало. Займався професійно. Я колись в минулому був двотразовим чемпіоном України, але не на 100 метрів, а на 3000 метрів з перешкодами. Так що для мене це як хобі далі пішло вже. І без спорту, без фізкультури я себе просто, як кажуть, не уявляю. Ви тут найвищий, певно, і найважчий, так? Певно, що так. І найсильніший? До тої пори був. Яких видах спорту на таких спартакіадах між районних ви брали участь і перемагали, якщо перемагали? 15 років їжджу вже, їздив Алушту, от від Тернопіля займав теж перше, друге місця. Тернопіля постійно перший. З армспорту чи ще якихось видів? Армспорту. Коли займався гирями, впав в гирі, покинув. Покажіть долонь. Нащо вам? Це ж армспорт. Міський голова Сергій Надал, заступник голови обласної ради Олег Боберський, привітавши учасників спартакіади, подякували організаторам за створене спортивне свято.